Команда Ходосівка сьогодні у зелено-синіх кольорах або синьо-зелених футболістів. Команди своїх, точніше, опонентів з Біферсту. Можливо, Ходосівка, можливо, Юність сьогодні заб'ють нас м'ячі. І саме Ходосівка тримає цю напругу свого опонента, намагаючись забити. Ось цей момент може виникнути. Що, забиває все ж таки гравець? Ні? І саме Ходосівка тримає цю напругу свого опонента, намагаючись. А саме Богдан Комаренко. Отак от, дуже просто. Як відреагують на ці моменти футболісти Юністі? Втрачають. Ну от, раз по раз, але моменти створюються непогані. Шанси виконати штрафний удар. Біля м'яча гравець непогано момент вибиває. Прямим ударом зараз забиває гравець після помилки. Але ж помилка голкіпера дозволила забити. Номер визначається. Номер 12 на спині у футболіст. За такий маленький проміжок часу з кількома м'ячами. І що, заб'є? Забиває. Гравець визначається. За такий маленький проміжок часу з кількома м'ячами. Удар і не забувайте, футболісти Юні. А мен Юністі будуть виконувати штрафний удар. Розіграли його і можна пробити звідси удар вище виріт. Як у нас закінчиться перший тайм, поки ближчими до того, щоб забити третій м'яч, саме футболісти Ходосів. Добування хвилині Богдан Комаренко відзначився, Олексій Поліщук на 12 забив, а за Юність у нас на 13 Артем Замурока. Ходосівка може забити, замикає цю передачу. Гравці Ходосівки якось більше намагаються, які ж більше стараються забити. Ну, можливо, знаєте. Ось
ось. І момент у футболістів хода сівка може виникнути. Треба віддати передачу, так що і робить. Рветься, постріл, момент, удар і... Гол, кіпер. Досі в квотації, ви і тут не реалізовують свій. Знову момент, і удар, гол, гой, гол. Все ж таки зрівнюють рахунок. Сівка. Мається футболісти ходи сівки пройти. Зараз вище варить. Пробуває. Постріл. І що момент може виникнути. Простріл і не замикає. Є удар і голкіпер на місці. Забувають звідси футболісти юністі. О, четвертий м'яч. Було той Ренетов переможний зараз для себе рахунок, який в них є. Тримали в напрузі своїх опонентів, але бачимо, у другій половині все змінилось. Момент непогано, зараз було, пробував. Такі от матчі. І в нас червона картка на кінець матчу. І загалом всі матчі, друзі, зустрінемось на наступному.